ранку, друзі! Я Тетяна Бродська, і це мій блог спеціально для ранку у Великому місті. Сьогодні я покажу вам розкішне декольте Тіни Кароль та Олександра Пономарьова в поліцейській формі. Приємно потішила днями своїх підписників в інстаграмі народна артистка України Тіна Кароль. Так співачка виклала на своїй сторінці звабливі знімки з фотосесії в сексуальній сукні з розрізами на талії та відвертим декольте. Ну і щось там розповідала про кольє. Ага, прямо всі на кольє й дивимось. Ранок починається не з кави. О, я кольє й не побачила. Красиві очі знаходяться вище. Почали писати прихильники зірки в коментарях. Ну добре, що в мене хоч є кольє. Чого соромитись, подумала днями популярна 54-річна голівудська акторка Сальма Хайек і виклала в інстаграмі свій оголений знімок. Правда, прикрилась трохи спереду, чи то легкою літньою сукенкою, чи шторкою. Не дуже зрозуміло. Старі добрі часи, підписала своє гаряче фото Сальма. Бродська, а ти і так зможеш? Та легко. Ой, ні, щось я передумала. Не прикривається і щедра на свої запаморочливі знімки в інстаграмі скандальна українська модель та співачка Даша Астафєва. І продовжує вихвалятись красивими знімками з відпустки в Туреччині. Але не тільки красивими і не тільки з Туреччини, ще й голими, друзі. Вуаля! Все про Іночку. Підписала свій чорно-білий знімок в розфокусі Астафєва. Ой, а як в інстаграмі фокус навести? Написав один з підписників зірки. Ну, в общем, я зараз тут теж гола, але традиційно вспишка не спрацювала. Оце так сюжетик видався. Самі оголені знімки і сексуальні фантазії підписників. Так ось нещодавно народний артист України Олександр Пономарьов приміряв на себе поліцейську форму. А що, поганий з мене був би поліцейський? Підписав Олександр. І виявляється, це було його мрією дитинства. Перед таким хочеться спеціально порушити закон. Поліцейський, який арештовує і наспівує, одразу почали писати. Писати прихильність співака в коментарях. Ох, вже ця поліцейська форма, що зводить з розуму жінок. От хоч одне пристойне відео сьогодні. Так відома американська акторка Різ Візерспун гайнула у відпустку і вже попиває собі коктейлі на березі океану, я так підозрюю. Ех, тільки те й роблять, що дражнять ті зірки в інстаграмі. Тому все, підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська.